У Кіровограді молоді українські дизайнери показали власне бачення моди. На всеукраїнський конкурс приїхали 15 модельєрів-початківців із різних областей. Вони продемонстрували свої нові колекції. Головні цьогорічні мотиви – вираження власного «я» та єднання з природою. У кольорах молоді дизайнери надали перевагу яскравим квітковим тонам. Разом із колекціями для дорослих представили і дитячу. На створення вбрання для малечі майстрів надихнули гусінь, сонечка та шоколад. Молодые дизайнеры всегда пытаются удивить. Они делают все пафосное, большое, такое, какие-то необычные материалы выбирают для своей коллекции. Поэтому это всегда очень интересно посмотреть.